козацькою. Вони збирають на святковий концерт місцеву еліту. У драмтеатрі напередодні відзначають День Конституції України. Поспішають долучитися до бумонду. Священники дорогою роздають благословення і зникають за дверима. Плакату із анонсом, що за ними відбуватиметься, немає. Рівняни аж розгубилися у здогадках. Що завтра за день? Неділя, ніколи неділя. Навіть не скажу. У глядацькій залі знають, 28 червня – День Конституції України. Тут зібралися напередодні, щоб традиційно роздати декілька нагород, звань та подяк. Про Конституцію України та й саму нашу державу зі сцени говорять гарні слова. По черзі. Прийнята у 1996 році Конституція України у ключових своїх положеннях пройшла випробування часу. Час розквіту і високий рівень життя, як ми останнім часом говоримо, що це дорівнювало європейським стандартам. Побажати всім нам, щоб наша Конституція, наші бажання дотримувались, дозволили нам побудувати таку ж процвітаючу, економічно могутню, європейську, українську Україну. Звучить камерний оркестр Рівненської філармонії. Виконують увертюри Миколи Лисенка, Тарас Бульба. Назар щойно зійшов зі сцени. Він вимушено слухав чиновників, а їх змусив слухати класику. Усе каже, що звучало, окрім музики, надто пафосне. Насправді усе інакше. Конституції не дотримуються. Порушується права кожної людини, не дають людині нормально жити, нормально працювати. На вулиці думку Назара підтримали і продовжили. Робітники і інтелігенція її не порушує, а державовладці, ті, які при владі, вони порушують. Жалітися і говорити про мови українці навчилися гарно. Та жоден із опитаних нами не зумів сказати, скільки у основному законі України, бодай, розділів. Там їх 15. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.